Вітаю вас, тих, хто виходить зі мною на вечірню прогулянку. Бо кілька днів були клопоти домашні. Без цих клопотів неможливо достойно тримати своє житло у порядку. Тому, звичайно, доводиться достатньо багато часу витрачати на наведення порядку. Але сьогодні була нагода у мене вийти в ліс. Ще восени ми з подругою примітили під сосною дуже непримітну, але ж це видно, що це була молоденька абрикоска. Десь хтось кинув кісточку хорошу, а воно прижилося і виросла абрикоска. Ми подумали, що під самою сосною, мабуть, їй зовсім буде незручно попробувати її пересадити тут же в лісі, але трохи вільніше місце підібрати. Восени в нас не вийшло. От весна якраз час підходящий, щоб можна було пересадити деревце. Я вийшла з лопаткою, спробую. Не такі в мене вже могутні зусилля, але принаймні точно буде хоч якийсь толк з цієї рослинки, якщо дати їй можливість вільніше розвиватися. Я взяла водички, баклажку, пересадила абрикоску, вертаюсь назад і бачу дуже красивих пташок. Така світла головка, дуже така вона струнка пташечка, стрункіша за синичку, але і синички там мелькають. Пару синичок і парочку цих пташок, і вони так припадають до одного деревця, і раз, і другий, до одного ж того місця. Я спробувала їх на відео зняти. Передивлюсь більш уважно вдома, зроблю вибірки, ремікс, якщо такі вдалі кадри, зроблю викладку і у каналі своєму. Підійшла я і до деревця ближче, до того, де вони так, ну, прямо прилипали до нього, в одне й те ж місце. Виявляється, це клен, який уже, звичайно, сок потягнув. І яка вже там була тріщинка в дереві, бо не було ніяких пошкоджень механічних, там, щоб хтось ударив сокирою чи металевим чим. А так, сама якась така тріщинка, і там потихеньку виступає сок. І вони припадають ненадовго, звичайно. Аж там немає, де йому збиратись, тому сокові. Але ту краплинку встигають, видно, піймати. Бо таки ж дуже до неї припадають, до цієї деревинки. Отак от невеличку, але приємну таємницю свого життя лісового відкрив практично навіть не на прогулянці, а я йшла додому з лопатою, але ж примітила такі пташки, і що ж вони крутяться в одному місці саме. Якийсь там у них інтерес. І хвилин за 15 я отримала
величезне задоволення від того, що отака весняна таємниця відкрилася мені, як пташки все-таки не тільки воду п'ють, але і вживають кленовий і березовий сік. Мабуть, це дійсно цілюща рідина. Недарма люди здавна акуратно беруть сік із цих дерев, вживають і поправляють собі здоров'я. Придивляйтеся, ліс іще ніби пустий, час від часу від тепла переходить до снігу, сніг падав недавно, але зовсім недовго. Трохи суха весна, треба було більше вологи. І перепад то тепло, то навіть вночі мінусова температура. Бачила я навіть калюжі замерзли. Але весна своє бере. Сивно вже. Сік іде у кленів. Скоро буде береза свій сік дарувати. Придивлятись уважніше у лісі, коли гуляєте, і ви дійсно побачите багато-багато таких речей, на які ви раніше не звертали уваги. А з цих дрібниць складається і наше життя. Бажаю вам бути уважними і навчитися читати життя у лісі.